Зброя, що захищатиме від ворожих дронів. Один зі спецпідрозділів, який зараз на Донецькому напрямку, отримав від благодійників антидронову рушницю. За словами українського захисника, така зброя зараз є вкрай необхідною на фронті. Ця рушниця працює конкретно по безпілотних літальних апаратах типу дронів. Вона може зупиняти дрони, які коригують вогонь, які виконують функцію розвідки ворожої. Є дуже багато випадків, коли в найгарячіших точках нашої країни дрони були причиною наших обстрілів, наших позицій. Якби була така рушниця на всіх наших вогневих позиціях, тоді можна було би оці обстріли якби завчасно обмежити і якби прервати, тому що без коригування жодний танковий чи мінометний постріл він не буде ефективним. Антидронову рушницю вартістю 500 000 гривень придбали співробітники всеукраїнської мережі освітньо-культурних центрів. Нині вони, окрім освітнього фронту, ще й допомагають військовим та переселенцям. З 24 лютого ми передали для ЗСУ 55 автомобілів, десятки дронів, більше сотні рацій, навіть самохідну артилерійську установку «Гвоздіка». І от одна з того, що ми робимо, це антидронові рушниці, які дуже важливі для наших бійців. Оце 12-та антидронова рушниця. Конкретно ця рушниця ми збирали донати на День Святого Миколая і як для самих найкращих хлопчиків та дівчаток, які вели себе найкраще, це наші ЗСУ. І от цю рушницю передаємо. Уже незабаром ця антидронова рушниця буде протидіяти рашистським літальним апаратам, а відтак обороняти позиції українських захисників. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.